Ежегодно 22 марта отмечается Всемирный день водных ресурсов. Учрежден он для того, чтобы напомнить людям о необходимости бережного обращения с природой. В Одесском регионе, несмотря на наличие лиманов, рек, озер и моря, существуют определенные проблемы с питьевой водой, говорят ученые. Если мы возьмем южные районы нашей области, где вроде бы водных ресурсов очень, достаточно много, но с другой стороны есть Бессарабия, в которой водных ресурсов для обеспечения питьевой водой нет. И там приходится эти водные ресурсы добывать из подземных источников, вести водопроводы и так далее. Состояние водных объектов, в том числе и в Одесской области, вызывает озабоченность в среде специалистов, отмечает эксперт. Качество поверхностных пресных вод в реках, озерах с каждым годом резко ухудшается. Это связано как с антропогенным влиянием, увеличением количества сбросов, прежде всего отходов от даже не промышленности, от жизнедеятельности людей, так и с уменьшением водности. То есть на меньшее количество воды, в меньшем количестве воды разбавляется большее количество вредных веществ. В связи с изменением климата на планете повышается уровень воды в Черном море, говорит ученый. За последние, 15 лет уровень Черного моря уже поднялся где-то на 8-9 сантиметров. А это ведет к, помимо всех других последствий, прежде всего ведет к усилению оползневых явлений на прибрежной зоне. Вы видите, что происходит и в Крыжановке, что происходит и в Черноморске, бывшем Ильичевске. Сокращение количества осадков, обмеление рек, озер и лиманов – проблемы, которые актуальны для многих стран, регионов и, в частности, для Одесской области. И решить их можно только в результате слаженной работы ученых, властей разных уровней и всех граждан, отмечают специалисты. И в первую очередь каждый человек должен задуматься о том, какой вклад может внести лично он в улучшение экологии и сохранение ресурсов Земли. Ось такий вигляд мав дитячий садочок улітку минулого року, а вже нині тут криють покрівлю. Оржівчани з великою надією чекають на добудову дитячого садка, адже за останніх 20 років мали достатньо мороки, аби прилаштувати свої чада по садках сусідніх Зорі та навіть Клевеня. Матусі радіють чи не найбільше, пані Наталія із півторарічною донечкою Ельвірою на прогулянці біля будівництва. Сподіваюся, що через 2 роки таки підуть до цього дитсадка. Нам з чоловіком незручно буде, він тільки в першу зміну, а я якщо по змінах піду, нам не буде з ким лишати дитя. Дуже незручно їздить, дуже всі чекають, напевно, щоб тут швидше добудувався. Цього року з бюджету Оржева виділено 200 тисяч гривень, хоча це й крапля в морі, кажуть у селищній раді. Адже головна надія на районну та обласну ради та Київ, звідки можуть виділити більші кошти. Також кращу перспективу дає фонд регіонального розвитку, адже це будівництво є в списку об'єктів, котрі фінансуються з нього. В кінці року ми зробили експертизу, так як попередня була експертиза по проєктно-кошторисній документації у 2012 році, ціни від того часу помінялися, і зараз сума необхідна більша, і згідно цих даних близько 28 мільйонів. І тільки надіємося на співфінансування. В департаменті з питань будівництва та архітектури підтверджують, у порівнянні з 2012 роком кошторисна вартість зросла, але намагаються знайти вихід з ситуації. 7 ми вже виконали, залишилось 21 мільйон. На цей рік нам дають десь 8,5. Будемо закінчити загальні будівельні роботи, а тоді вже будемо по ходу дивитися, де в нас повинна взятися мебель, де в нас повинно появитися обладнання кухонне. Я думаю, що практично повинні в цьому році закінчити. Нині активно ведуться покрівельні роботи. Поки за власний рахунок підрядника, адже навесні очікують на дощі, а тому важливо зберегти будівлю у цілісності. Згодом очікують на повернення вкладених коштів. Також прокладено внутрішні та зовнішні інженерні мережі, а незабаром ще й підключать опалення. Олена Демчук, Ігор Прокопчук та Володимир Захаров. Новини Рівного.
Скляні пляшки з іноземними написами, дерев'яна бочка з металевим клеймом, старовинна вивіска, скринька для дріжджів. Усі ці музейні експонати відкривають таємниці найстарішого пивоварного підприємства Рівненщини. Нині поділився з музейниками рівнянин Олександр Литвинчук. Відомий колекціонер антикваріату впевнений, пивоварна експозиція має усі шанси стати туристичною фішкою міста. А пивна тема теж, вона досить популярна, у всьому світі люди збирають і етикетки пивні, і пивні баночки збирають. Рівненський пивзавод – це саме старе підприємство міста, і воно дійсно має якийсь після себе залишати слід історичний. Завідувач музею Галина Данильчук стверджує, Рівненський пивзавод, якому виповнилось 170 років, це бренд, а наше місто впізнаване саме завдяки славі хмільного напою. Супереч усім історичним колізіям, радянській націоналізації та розрусі у 90-х, пивний завод не лише працював, а залишався успішним. Немає рівнянина корінного, який би не сказав, та це ж на пивзаводі, це біля пивзаводу. І якісь події, які там були, це район, це життя міста пов'язано тісно із поняттям пивзавод. Музейники стверджують, історія Рівного та його мешканців наскрізь переплетена з підприємством Рівень. Корінний мешканець пан Ігор, ностальгуючи за юнацькими роками, намагається пригадати смак Жигулівського. Стверджує, назви змінювалися, а пиво лишалося найкращим. Навіть був я колись на екскурсії на цьому пивзаводі і показували нам ті чани, як приготування цього пива, і солод, і це як розвивається в Плюшківську. Мій товариш жив якраз на вулиці Коперника, і я його відвідував, а вже потім ходили разом на пиво. Нині це лише експозиція, та музейники сподіваються, колекція пам'яток легендарної пивоварні, що колись носила назву Бергшлос, стане основою повноцінного музею та принадою не лише для рівнян. Катерина Мункач, Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Щорічна зустріч координаторів інформаційних центрів Євросоюзу відбувається у Тернополі 23-25 березня. Вона зібрала представників 22 центрів із 20 міст України. Такі інформаційні центри діють при університетах та поширюють знання про Європейський Союз. Основні які ідеї обговорюються – це обмін досвідом, обмін результатами і досягненнями, які кожен з координаторів центрів, які сьогодні в нас присутні в університеті, що досягли, що можна взяти, як можна об'єднатися, досягти цілей щодо питань популяризації саме ідеї Євросоюзу в навчальних закладах. Учасники зустрічі обговорюють можливості втілення проєктів на рівні університетів та цілої України. Поставити свої запитання вони мали змогу голові представництва Євросоюзу в Україні Яну Томбінському. Ми працюємо ще навіть півроку немає, але дуже багато планів, перспектив. Основне – це, звісно, довести, що Острог – європейське місто, і академія, Острозька академія, Європейський університет. І цікаво побачити, що в Тернополі працюють такі ініціативні люди, студенти, і що центр надзвичайно потужно розвивається з точки зору поширення продукції, зокрема, реалізації дуже багатьох заходів. Тому, перш за все, моя мета – максимально зібрати цю інформацію, навчитись, перейняти досвід і, звісно, його реалізувати в найближчому майбутньому. Вчора ми ділилися досвідом. Кожен координатор звітував про свою роботу, про роботу своїх центрів. Робота у всіх центрів Європейського Союзу дуже різноманітна, цікава, різнопланова. Тому ми могли дізнатися, що наші колеги проводять і роблять з себе, і навчитися у них, поділитися своїм досвідом, щоб і надалі пропагувати, наближатися до життя і до вступу в Європейський Союз. Частину вивіски ще одного відділення Сбербанку Росії демонтували в Чернівцях. Цю вивіску демонтували не всю, а зняли тільки назву країни-агресора. Ось у цьому відділенні підприємство МКП «Реклама» провело примусовий демонтаж частини вивіски Сбербанку Росії. Цей банк повинен був до 21 березня самостійно демонтувати назву країни-агресора. Нагадаємо, що вже раніше демонтували частину вивіски відділення, що розташоване на центральній площі. Якщо б до сьогоднішнього дня Сбербанк самостійно це здійснив, це обійшлося йому безкоштовно. А так
за примусовий демонтаж він ще буде сплачувати МКП рекламу приблизно 600 гривень за демонтаж. Все. Ми вже завершили роботу. Сбербанк, в них зараз є ребрендинг. Через МКП реклама буде робитися нова вивіска для даного банку. А ми вирішили дізнатись думку чернівчан щодо демонтажу цієї вивіски. Давно потрібно. Що має Банк Росії давати прибутки для Росії, не для України? Пускай буде і російський банк, мені все одно. Я гроші не маю в банк. Пускай буде і російський. Яка різниця, яка нація? Турецька, російська, українська. Я знаю, а суть. Власник помінявся. Ну то що. Я солідарна з чоловіком. Нагадаємо, що рішенням сесії Чернівецької міської ради та Верховної ради України Російську Федерацію було офіційно визнано країною-агресором. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Тисяч карток чернівчанина чекають на своїх власників, але щоб їх отримати, з відповідними заявами звернулось майже 3,5 тисячі осіб. Користувачі картки чернівчанина отримають знижки на ліки, товари та послуги. Перші угоди про співпрацю у реалізації цього проекту уклали підприємці Чернівців з департаментом економіки міської ради. Користувачі таких карток отримуватимуть знижки від 2 до 10%. Це є дійсно багатогранний інструмент діалогу влади з мешканцями. Це інструмент, який дозволяє робити, реалізовувати певні напрацювання влади щодо покращення матеріального становища соціально захищених верств населення. До муніципальної соціальної програми «Картка чернівчанина» вже приєднались 28 аптек, понад 40 магазинів та служба таксі «Чернівці». Але робота над розширенням зони впливу картки чернівчанина триває. Скажімо, банк Хрещатик 50 тисяч карточок ми вже закупили. Це є потрачені кошти банком для реалізації цього проєкту. У нас є все технічне забезпечення. Я хочу сказати, шановні колеги, що це є перший крок. І тому, щоб щось починати, то нам вже, якщо ми почнемо цю роботу, ми можемо працювати далі із наземним транспортом, як було сказано, із карткою учня. Сьогодні 1 тисяча чернівчан вже отримали такі картки. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Понад 400 малоквартирних будинків влада зняла з балансу ЄРЦ ще у вересні минулого року. Пізніше у грудні така ж сама процедура спіткала і багатоповерхівки. Тож нині постає питання, хто таки відповідає за внутрішньобудинкові мережі. А все тому, що до 1 липня, згідно закону, мешканці мають визначитися, як бути зі своїм житлом. Створити ОСББ, найняти собі управителя або здійснювати це повністю власноруч. Тому влада і пішла на такий крок. Деякі багатоповерхівки при цьому залишилися в управлінні МІУК, а 400 малоповерхових – ні. Сподобалося це не всім. Першими забили на сполох енергетики. Вони не розуміють, хто тепер має розраховуватися, до прикладу, за світло на сходовій клітці. Якщо щось стається в будинку, пов'язане з коротким замиканням або з загоранням проводки, відповідального немає, хто буде усувати ці неполадки, немає. Ну, скажімо так, люди кинуть. В цьому випадку люди залишені на призволяще. Тепловики, які надають послуги у середмісті та прилеглих районах, також подивовані. Не розуміють, хто тепер буде страхувати мешканців під час гідравлічних випробувань. Адже раніше цим займалися бригади ЄРЦ. Під час гідравлічних випробувань може виникнути така проблема, може відбутися спори в будинку, в підвалі, в горичному приміщенні. Хто буде за це нести відповідальність, так само не зрозуміло, оскільки колись балансоутримувач мав утримувати в належному стані під замком підвальні приміщення, горище. Хто на сьогоднішній день буде це робити, так само не зрозуміло. Вулиця Павлика, 6А. Тут у старому польському малоквартирному будинку мешкає івано-франківець Леонід Чумакевич зі своєю родиною. Про те, що його будинок позбавили балансу
балансоутримувача і не взяли в управління, взагалі не знав. Мережі тут старі, повсякчас потребують ремонту. Нині думає, чи є сенс створювати ОСББ. В спільнотах Фейсбуку спілкувалися з такими людьми, які вже створили, які тільки до цього йдуть. Не радять створювати в таких маленьких будинках ОСББ, тому що ну, це... ОСББ – це створення все одно юридичної особи. Це досить велика тяганина з паперами, зі всім. Але дуже його, напевно, хочеться створити, тому що без створення ОСББ виникає просто багато питань чисто вже таких господарських по функціонуванню, по обслуговуванню цього будинку. В департаменті житлової і комунальної політики погоджуються, у тонкощах балансоутримування і управління дійсно є колізії. Усе через недосконале законодавство. Найкращий спосіб виходу із ситуації – це таки створити ОСББ, або взяти управління у власні руки і також визначити відповідальну особу. Якщо люди не визначаться і все-таки скажуть, нам не треба управителя, вони можуть постраждати під час початку опалювального сезону, коли будь-що станеться в будинку, та ж світло банально виб'є там десь на щитку, і буде проблема. Люди будуть без світла до того моменту, поки вони там не зберуться, разом там четверо-п'ятеро не сядуть, знайдуть собі електрика, електрик приїде, на йому заплатять за це все, все-таки, чи там готівка буде, чи там буде якось по перерахунку. Якщо йдеться про управителів, то на призволяще івано-франківців ніхто не лишить. Дійсно, великі компанії зацікавлені у багатоповерхівках, адже це бізнес. Втім, знайдуться і такі, що захочуть обслуговувати малоквартирні будівлі. Коли закінчаться великі будинки, вони, звичайно, підуть і до менших. І тому це є конкуренція, вона розвивається. І, кажу, останнім часом дуже багато людей зрозуміло, що є така ніша бізнесу, десь там, де немає такої великої конкуренції, куди можна зараз увійти і там, ну, і працювати, і заробляти кошти. Наразі в комунальному департаменті працюють над інформаційною кампанією. Обіцяють роздавати мешканцям безкоштовні буклети і газети. Вони побачать світ упродовж 2-3 тижнів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402. У Краматорському тролейбусно-трамвайному управлінні на конференції презентували автоматизовану систему управління та електронний білет для громадського транспорту. Завдяки створенню єдиного диспетчерського центру пасажири отримують доступ до графіків транспорту у будь-який час. Не доведеться стояти на зупинці і чекати автобус. Графік та навіть час затримок транспорту буде доступний в електронному вигляді. Крім того, електронний білет дозволить їздити на автобусі чи тролейбусі з одним документом. Його можна буде придбати на будь-який термін. Диспетчер бачить у себе на экране всю необходимую информацию и способен в оперативном режиме переставлять там транспортные средства. Причем это все происходит автоматически. Электронный билет позволит, ну, во-первых, защитить социальные слои населения для перевозки в частном транспорте. Это будет достигнуто благодаря тому, что частные перевозчики смогут предъявить оператору перевозок подтвержденную статистику перевезених льготниках. За словами представника компанії, розробників цієї системи, у разі втілення у життя цієї програми у Краматорську, містяни отримують значне покращення послуг громадського транспорту та приватних перевізників, а також прозорість транспортної роботи. Директор комунального підприємства говорить, наразі ця система дуже актуальна, особливо враховуючи децентралізацію, але ефективність залежить від об'єднання всіх перевізників. Для ТТУ, для одного ТТУ, ця програма, ну, не совсем актуально. Эффект этой программы будет в том случае, если, как говорится, в ней будут участвовать все перевозчики города, чтобы не было нездоровой конкуренции, чтобы, в принципе, город понимал, где находятся какие маршруты, понимаете, как говорится, где находятся в данный момент данные единицы подвижного состава. То есть, опять же, в режиме реального времени, как говорится, диспетчер видит, где, на каких маршрутах находятся какие автобусы, троллейбусы, трамваи. Скільки буде коштувати введення такої системи у місті, поки сказати важко. Один тільки диспетчерський пункт обійдеться у 10 мільйонів гривень. Але перед тим, як запустити роботу цієї системи, потрібно промоніторити пасажиропотік у місті, поцікавитися думкою містян та зробити ще багато розрахунків. Вже потім шукати кошти на реалізацію. За цією системою починають працювати у Білорусі. Вже давно вона діє в Європі, в Україні частково є в Харкові та Києві. Розробники відзначають, цікавість до автоматизованого управління транспортом зростає. Thank you.
Вы знаете, я боюсь судить, потому что особо никто не внушает доверия, честно говоря. Гройсман, ну что он, что в Верховной Раде творится? Ну что, если бы он там сделал порядок, давай, можно и дальше идти. Ярисько, я не знаю, вообще не то самое. Если уже уж лучше, так пусть Яценюк будет. Ну, знаете, я затрудняюсь это сказать вам, я в политике туда не влажу. Так смотрю со стороны просто, ну, мое решение, не знаю. Я считаю, 50 на 50, как оно было, так и будет. Ярисько, напевно. Мабуть, краще Гройсмана. Чому? Ну, буде слухатися президента, не буде там між ними ніяких там, хоч драки ніякої не буде. А Ярисько продовжить те, що маємо. Не Гройсмана, не Ярицького. А таку людину, яка б дала нам мир, спокій і злагоду всім. Уже нема сили це все терпіти. Звиняйте, правда є правда. А третє ні кандидата. Ну, ви можете запропонувати. Можете запропонувати свою. Третій этот, как его, Лешко. Я бы его хотел. Ой, знаете, ни тому не верю, я не знаю. Я думаю, Яресько. Чому я думаю, я вам не скажу, але мені здається, що в неї більший досвід і що вона компетентніша в тому. Я думаю, що найкращий прем'єр той, якого ще немає. Бо ні Яресько, ні Гройсман, в принципі, мене не задовільняють. Ні того не годиться, ні один, ні другий. Я думаю, що Яресько. У нас сьогодні, вибачаюсь, єврейська команда. І всі такі, що трудно сказати. Ніхто нікому не довіра. Треба когось молодого, перспективного. Ну Яценюка, це точно. Ви знаєте, що я нікого з них не бачу. Чесне слово, ну нікого не бачу. Проти новини навіть не можу дивитися. Тільки одне розстройство і все, слухайте. Чесне слово, нікого з них не бачу. Когось треба, навіть, молодих якісь вже, то ж є у нас талановиті люди. Зовсім треба нову. А чому саме? Треба молодежі давати дорогу. Ой, ви знаєте, взагалі не зрозуміло, чого там так на Яценюка бочку катять. Ну, я не можу сказати. Тобто кандидатура, в принципі, він працює. Тобто не можна там за рік уже так сказати, що він щось погане чи хороше зробив. Треба ще йому дати, я думаю, час. Хай ще працює, може буде краще. Тільки свою. Більш іншої кандидатури не має бути. Іншу не підтримав би, принаймні. Себе? Тільки себе. А так. Чому? Чим ви були б, наприклад, краще чи корисніше для України? Розумієте, в мене нема хабарницького досвіду. І це дуже, на мій погляд, для України було б корисно, розумієте? А вся оця квадрилія, яка раз туди лізе, це просто переформатування того, що було. Іншого там не буде. Неужели нема у нас молодих? Зараз опять грузинів, яких напруть. Нам треба ті грузини. Нам вони взагалі не треба. Ми жили без них і жили. Так що зайця теж не треба. Лучше когось молодого. Взагалі, напевно, когось нового, тому що з тих, що ви перерахували при владі зараз, я не знаходжу кандидатури, яка б могла справді щось змінити. Вони не виправдали надій? Не виправдали. Той самий Яценюк, це від нього йшло по закону, це що одиноким мамам зняли виплати там. Ну, як зняли? Вони то його підвищили, але якщо мама заробляє 2400, то їй ці виплати не треба. Зараз це великі гроші 2400. Шикувати буде. От. Потім другий закон. Якщо людина має на рахунку 10 тисяч гривень, субсидію знімає. 10 тисяч – це великі гроші. В мене, як в мами, є ті гроші. Але чого я їх маю тоді тратити на квартиру? У мене дитина маленька є. Думаю, що залишив Яценюка. А чому саме? Можете обмінувати? Чому саме? Ну, він толковий. Толково, мені кажеться, в своєму плані він все знає. Добре знає закордонну мову. Не знаю, показав себе з нормальної сторони, чого так люди возмущаються, не знаю. Я думаю, що Сирійська буде більше толку. Чому? Ну, мені кажеться, що її поставили, понятно, хто, Європа. Может, она будет более честная и порядочная, и будет порядок.
Надеемся на лучшее всегда. Мне хочется, чтобы доллар был 8 и войны не было. А кто будет, Ерейска или Гройсман, ну, мне без разницы. Или Яценюк, или Порошенко. Мне все равно. Как профессионал Ерейска, конечно. Как-то больше вижу результатов ее труда. Она более активная женщина. Ну, о Гройсмане ничего не могу плохого сказать. Я знаю, что он поднял Венецу очень неплохо, будучи мэром. Как женщина чуть больше доверять. Хочется доверять женщине. Ни тот и ни другой. Почему? Не знаю, ну, не нравится. Сейчас из-за нашей ценовой политики приходится работать практически круглосуточно, поэтому я даже особо и не вникаю в то, что они нам предлагают. Только успеваем зарабатывать, чтобы прокормить. Наверное, Ерейска. Почему? Ну, мне кажется, она сильнее. Он более лояльный, он более мягкий, мне так кажется. А она все-таки профессионал-экономист. Мне кажется, Ерейска. Наверное, все-таки Ерейска. А по каким вот? Она мне более приятна как женщина. У нее, не знаю, красивая украинская речь с американским акцентом, потому что корни оттуда. Не знаю. Может быть, она как-то... Может, женщина хоть уже поможет нашей Украине. Женщины вообще должны больше принимать участие в управлении страной и так далее. Потому что как бы у нас и опыт есть, и навыки организаторов, и так далее. Где-то в глубине души лелею надежду, что женщина, тем более, которая обучалась за рубежом и работала за рубежом, может, у нее просто будет больше порядка, меньше воровать будет. А так... Голова Верховної Ради Гройсман. Я думаю, що у Ярисько багато заботи так, як хазяйки. Так що хай займається дома. Яценюк уже своє прийшов. А хто там буде? Гройсман, може бути. Працював, був мером, знаєте, да? Вінниці. Так, да, і такий навів там таку, такий порядок, як ніколи. Так що. Савченко, я бачу. Дякую. Понимаете, это нереально, но я бы дал шанс Тимошенко. Я бы дал шанс. Мне кажется, этот человек уже последователь на протяжении многих лет. В общем, у нее есть своя программа. Она четко представляет, что надо делать с страной. Я думаю, ну это невозможно. Это невозможно, потому что у нас управляет, вы сами понимаете, кто. Люди, которые реально влияют на политику, ее никогда не допустят. Гройсман. Яценюк же відпрацював свою. Треба було краще працювати. Якось не особо цікавлюсь політикою, тому не знаю нічого ні про того, ні про того. Чесно кажучи, ну, немає ніяких уявлень. Треба сісти почитати на майбутнє. А що, Яценюк вже відміняється чи що? Якщо вам цікава моя думка, то Яценюк дуже розумна людина. В даний момент, коли йде війна, будемо називати речі своїми іменами. І щось, якісь виплати, щось робить, в принципі, людина. Я не думаю, що зараз варто щось міняти, тому що не той час. На даний момент, що би я зробив, якщо б я міг щось зробити, це розпустити Верховну Раду, вона нам не потрібна. 450 паразитів нам не потрібно. А так ще хай Яценюк залишається. Чесно кажучи, нічого не знаю, але ну, Гройсман теж, в принципі, вроді молодець, щось там трошки тримає дисципліну у Верховній Раді, хоча б старається. Так чисто, що особисто щось нічого не можу сказати. Я думаю, що варто б міняти тільки те, що я сказав. Ну, я трішки вагаюся, тому що так 50 на 50. Але Ярисько, може, більш жорстка така і знає західні методи. Ну, керівництва, може, вона би теж не зробила, але я імпоную Гройсман. Дуже багато пройшло змін, але ми бачимо, що в роботі нічого не змінилось і новий уряд, мабуть, нічого не змінить на краще. Если речь идет о Наталье Ерейско, которая ну, планирует, допустим, предполагается, что будет создано именно техноправительство, да, может быть, что-то у нее получится, или она, если она сможет собрать таких же, то есть команду единомышленников, которые не будут никаких иметь отношений к бизнесу, то есть каких-то отстаивать политические интересы партии, а действительно будут ну, строго работать над внедрением реформ.
я не могу сказать, что не будут абсолютно ошибок, возможно, и у этого правительства, да, но мне кажется, первое – это очистка власти. Вы знаете, как обычному жителю нашей страны, естественно, мне хочется, чтобы любая перемена была к лучшему. Хочется надеяться, какая-то вера, в общем-то, в это сохранилась пока еще. Прежнему Кабмину, я не могу сказать, что я ему не доверяю, но было очень много ошибок, которые повлекли, соответственно, последствия явно негативные для нашего населения. Вот. И чего хотелось бы пожелать новому Кабмину? Профессионализма. Я считаю, что любое министерство должен возглавлять профессионал. То ли это сельское хозяйство, то ли медицина в первую очередь, предположим, социальные вопросы и так далее. Потому что без этого вряд ли можно достичь успехов каких-либо.